Усім привіт! Мене звати Юля, і я із радістю запрошую вас на конференцію PM Day, яка відбудеться зовсім не зненацька, ось-ось уже у вересні. Я думаю, що кожен із вас вже стикався з ситуацією, коли, здавалось би, якийсь іноземний колега чудово розуміється на ситуації в Україні, але на черговому Zoom колі з його вуст виринає якась зашкварена російська пропаганда в стилі «О, ні, росіян дискримінують за національністю у Європі», або «О, Боже, потрібно було бути більш обережним із інтересами НАТО» і бла-бла-бла. Так, всі ці нелогічні речі, які навіть складно переказати, не те, щоб повірити. І я вирішила зібрати всі ці найрозповсюдженіші наративи, з якими я стикалася в стартаперській тусовці в Німеччині, і в міжнародній коучинговій тусовці, і на конференціях, і поділитися тими способами, які дійсно спрацювали, які змусили людей як мінімум задуматись, і з тими повними фейлами, невдачами, коли моя комунікація або комунікація, на жаль, навіть наших дипломатів справляла абсолютно протилежне враження від того, яке ми плануємо мати. Отже, дякую, з нетерпінням чекаю на вересень.